Адміністрація морських портів України, скорочено АМПУ. Що ви знаєте про це державне підприємство? Впевнений, що небагато. А це одне з найбільших ДП, яке має стратегічне значення для безпеки та економіки нашої держави. Ось декілька цікавих цифр. АМПУ входить у топ-15 найбільших платників податків до державного бюджету. Минулого року ця сума склала майже 4 мільярди гривень. Адміністрація володіє державними активами на 20 мільярдів. Підпорядковується АМПУ Міністерству інфраструктури України та займається управлінням державним майном в портах, причалами, каналами, проводить днопоглиблювальні роботи та забезпечує безпеку судноплавства. На даний момент стратегічне державне підприємство не має керівника, тому було оголошено конкурс. Та експерти морської галузі кажуть про те, що політичні та бізнесові клани готують на цю солодку посаду свого ручного керівника. Знайомтесь, Андрій Мотовиловець, депутат від «Слуги народу». Раніше працював першим заступником директора ДП «Прозоропродажі», був радником в Міністерстві інфраструктури на громадських засадах. У мене немає досвіду саме керівництва портів, але у мене є досвід стратегічного нагляду за підприємствами. Це робили, коли ми були аналітичним центром Андрія Миколаївича Павлацького. Потім у мене є досвід трансформації системи продажів державного майна в Україні. Виникає логічне запитання, чому саме він? Як людина, що не має досвіду роботи в морській галузі, може управляти адміністрацією морських портів України? І найголовніше, хто просуває його на цю посаду? Довгий час Андрій Мотовиловець працював помічником колишнього першого заступника міністра інфраструктури Володимира Шульмейстера, якого називають сірим кардиналом цієї галузі. Він проводив лекції та навчання для «Слуг народу» у Трускавці та налагодив контакт з діючим міністром Криклієм. Саме Шульмейстер і лобіює кандидатуру Мотовиловця на посаду керівника АМПУ. Ба більше, виявилось, що Андрій Мотовиловець пов'язаний з великими гравцями морської галузі України, яким було б дуже вигідно мати свого підконтрольного керівника АМПУ. Мова, зокрема, про пана Ставніцера, який володіє портом ТІС. Я знаю багато гравців на цьому ринку, і не тільки Ставніцер є моїм другом, багато гравців. До речі, дівчина Андрія Мотовиловця донедавна працювала в структурі все того ж одеського бізнесмена Ставніцера. Тож, чим Мотовиловець може бути корисним, як він каже, своїм друзям? Ну, почнемо з того, що порт ТІС знаходиться по сусідству з державним портом Південний. А одна з головних задач АМПУ – це проведення днопоглиблювальних робіт для того, щоб в порти через цей канал змогли заходити судна великих масштабів з великими вантажами. Державні гроші акваторію цього каналу біля державного порту Південний поглибили до 19 метрів. Це дає можливість заходити в порт великим вантажним суднам, а значить і заробляти більше грошей. А ось далі, біля приватного порту ТІС, глибина залишилась 12 метрів. Тоді пан Ставніцер хотів, щоб АМПУ провело такі роботи і біля його порту. Та де логіка? Порт приватний заробляє гроші не для держави, а для свого власника. Чому держава взагалі повинна витрачати гроші та свій ресурс в інтересах конкретного бізнесмена? До речі, експерти кажуть про те, що днопоглиблювальні роботи біля порту ТИС коштують приблизно 2 мільярди гривень. Навіщо платити гроші, якщо можна просто поставити свою людину на державну посаду? Результати конкурсу буде оголошено в квітні. Та в Одесі вже говорять, що Мотовиловець впевнено заявляє, що переможе саме він. І навіть вже починає збирати команду та пропонувати іншим високі посади в АМПУ. Треба повернути довіру. Довіру ти повернеш лише новою командою. Такими діями пан Мотовиловець повністю дискредитує інститут конкурсного відбору кандидатів, де головним повинно бути не наближеність до великих гравців ринку, а професійні якості. Ми продовжимо уважно стежити за процесом призначення голови АМПУ, тому обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, щоб не пропустити найцікавіше.